Краматорський будинок дитини Антошка сьогодні швидше нагадує собою рукавичку. Тут знайшли прихисток вихованці з 4 будинків дитини, що евакуйовані з зони активних бойових дій на Донеччині. Аби дістатися до Антошки, малюки пережили 2 евакуації. В кінці липня 71 дитина міського та обласного дитбудинків Донецька і 53 Макіївки оселилися в Маріуполі. За 2 тижні знову нічна евакуація вже до Краматорська. На деле это обстояло так. Большой автобус, обычный пассажирский автобус, в который сажаются дети и несколько сотрудников. То есть если это грудные дети, у одного сотрудника по 3-4 ребенка на руках, а если это дети там старше 2-3 лет, вот мы ехали, автобус было 2 взрослых человека и 26 детей. Сьогодні у приміщенні Антошки живуть 120 дітей. Серед них сироти, діти-інваліди та ВІЛ-інфіковані, а ще покинуті малюки, рідні яких позбавлені батьківських прав. Тут ми розподілили дітей по групам. Одна група для ВІЧ-інфіцированих больних дітей, одна група, в якій ми зараз знаходимося, це моніторингові діти, батьки яких больні ВІЧ-інфекцією. Про скруту та проблеми малих переселенців повідомили правоохоронці Вінницького зведеного загону, що в зоні АТО. Коли наші наряди несуть службу по місту Краматорськ, спілкуються з населенням, виясняють, яка обстановка, які є проблеми життєві. Люди розказали, що є в одному з садочків багато біженців. Відповідно до потреб подоляни зібрали 12 тонн допомоги, серед яких курятина, картопля, яблука, солодощі, вода, звичайно ж дитяча тепла одіж, памперси, іграшки, канцелярщина. У супроводі працівників міліції та представників Вінницької самооборони вантаж прибув на схід, аби доставити малюкам необхідне. Переповнений сиротинець шумить, як вулик. Поки силовики розвантажують подарунки, до воріт прибуває вахтова зміна лікарів та вихователів з Донецька. Їх зустрічають з особливою теплотою. Шлях до дітей крізь зону обстрілу зобов'язує. В свою чергу малеча, побачивши автобус, запитує, чи вже їдемо додому. Даже сейчас, встречая меня на улице или когда я прихожу в группу, многие из них говорят: «Мама, вот там автобус, мы поедем». Ну, поедем обязательно, но когда все станет лучше, мы обязательно вернемся. Серед них і однорічна Настя. Свій перший день народження дівчинка зустрічає в колективі евакуйованих однолітків. Їй ще 6 місяців знаходиться під наблюдением врачей для рішення вопроса, или у неї підтвердиться ВІЧ-інфекція, или буде знята. А ось і перший подарунок та чоловіче вітання. Годик, днем рождения. Настенька, ми тебе хочемо поздравити, пожелати тебе крепкого здоров'я, щоб ти жила під мирним небом нашої незалежної України. Я тебе поцілую. Держи. Ой, скажи спасибо. Якою б не була гостинність Краматорського Антошки, а малі макіївці та донеччани хочуть додому. На чільному місці центрального входу напис «Хатім жить дома». Про це неодмінно скажуть дядькам у військовому тутешні непосидюхи трирічні Дмитро та Олександр. Сьогодні для усіх мешканців сиротинця щастя – це шлях додому. В те, що це станеться, свято вірять усі. А ще сподіваються на допомогу з великої землі, бо осінні та зимові холоди таки постукають у вікна Антошки, а ті, світлі, великі, за 30 років зовсім розсохлися. І я звертаюся до всім громадянам, допомогти нам в рішенні цього питання, щоб цією зимою наші діти могли перезимувати в нормальних, теплих условиях. Зберегти тепло у дитячих кімнатах і не втратити його у серцях ми, дорослі, зобов'язані. Згляньмося, бо ми перед ними завинили.